завтра приберу. Я маю одного пацієнта у клініці. Хлопець, йому 17. З вродженим пороком серця. Будеш його доглядати? Це що, жарт? Або слухаєш мене, або не дам грошей. Дідько, це його мати. Ким ви працювали раніше? Скажімо так, досвіду майже не маю. Це Девід. Привіт. Ти спізнився. Кажуть, до Різдва не доживу. А ти вуха розвісив. Дорослі брешуть гірше за собак. Можна замовити одяг додому? Я теж не відмовлюсь від светрика. В нас будуть однакові? Ні. Чому ліфт завжди відкрито на одному поверсі? Сусіди вважають, що Девід прикидається. Прикидається? Ага. Ще раз побачу відро у ліфті. Окидьки, не чіпайте машину! Де ти цьому навчився? У ПТУ навчили. Хочу такого доглядальника. І я. Уникай емоційних потрясінь. Пиши мені кожні півгодини. Невже? Як вівця, чесно. Девіде? Дідько. Кисень. Ви черствий та безвідповідальний. Дякуйте долі, що можете хоч якось йому допомогти. Не можна одружуватись з кожною, хто припаде до серця. Мені байдуже. Я не маю часу. Не спробуєш, не дізнаєшся, що вийде. Маєш кепський вигляд. Ти теж. Брати навіки? Брати навіки. Це кляте серце. Про нього теж нікому подбати. Це помітно.